Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Про проєкт «Слово на стіні» та про екскурсію Дніпром до Дня міста, яку влаштували організатори проєкту, сьогодні нам розкажуть Анастасія Теплякова, координаторка проєкту, та волонтер проєкту Андрій Батоський. Я вас вітаю! Доброго! Давайте почнемо про проєкт «Слово на стіні» у цілому. Він вже існує, як я знаю, багато років. Розкажіть нам про історію його виникнення та про мету, яку він преслідує, скажімо так. Будь ласка. Так, проєктові насправді вже 4 роки. Ось ранньої весни ми будемо святкувати наш перший ювілей. Мета проєкту дуже проста. Ми поширюємо українську літературу, ми поширюємо у такий нехитрий спосіб, малюючи її на стінах, і от тепер ще й водячи екскурсії. Як, я ж кажу, виникла ця ідея? Чому саме деякі сприймаються як вандалізм, можливо? Чому ви вирішили саме у такий спосіб це робити? Саме тому, що деякі сприймаються як вандалізм, і такий спосіб, він дуже не залишає вибору, розумієте? У вас немає вибору, чи подивитися, чи не подивитися. Якщо ви йдете повз величезну стіну, на якій намальовано, написано чи намальовано цитату з української літератури, ну вам її, по-перше, треба обійти і побачити. Тому для нас це такий досить нахабний спосіб поширювати укрліт, коли ми не залишаємо вибору своїм читачам, які проходять повз, я маю на увазі. Ну і ще тому, що це насправді дуже прикольно. Це таке поєднання класики, тому що ми беремо часто класичні твори, і поєднання сучасності. Адже стріт-арт з'явився не так і давно порівняно. А до речі, скажіть, от дійсно стикалися ви з такою проблемою, що деякі люди це сприймали неправильно, що деякі на це реагували як на якесь порчу майна, скажімо так? Так, ми стикаємося з абсолютно різними реакціями. Зараз вже, на щастя, вони більш позитивні, але було дуже-дуже різне. Часто нам казали, що там ми щось не те робимо на початку. Щось ми не те робимо, навіщо ми це робимо, чому ми малюємо, чому. Дуже багато запитань, типу, чому текст чорним. Такі філософські якісь питання. А зараз, коли проєкт став більш відомим, мені здається, вже немає таких якихось реакцій, або люди вже якось, звикли до того, що хтось там стоїть і малює укрліт, і якось не ставлять таких запитань. Андрій, розкажіть про свій досвід, про свою історію з проєктом «Слово на стіні». Як ви до нього потрапили і що ви думаєте з цього приводу? Потрапив, в принципі, завдяки соцмережам, які існують, і Інстаграм, Фейсбук. Да, я побачив там, ми з Анастасією Павлівною, трошки ще пов'язані творчим волонтеризмом, правильно? Волонтерством, да, волонтеризмом. Ми познайомились досить вже давно, а потім якось ми у Фейсбуці, я побачив, що вона робить зі своїми і друзями, і всім. Перший арт-об'єкт, який я бачив, це, звичайно, великий пістолет, це зупинка на телевізійній. І мені, я просто думав, що як хтось це зробив, просто так, не місцева влада, ні, люди за свої гроші, а хто ж це робить? І от, будь ласка, там десь за 2-3 дні я побачив, що це робить Анастасія, і вона виклала, що ми йдемо там трошечки підправляти, тому що всі локації, всі малюнки, вони з часом там темніють, десь хтось щось може там домалювати якийсь непотріб. І інколи це треба розтворувати. І ось якби вона шукала людей, які є вільний час, які вільні руки. І, в принципі, ми там на об'єкті цьому побачились. Це чудовий портрет Олеся Гончара. От, ми його відновили, і з того часу вже все. Затягло так, що вай. А розкажіть, хто зараз входить, скажімо так, до складу тих, хто реалізує проєкт «Слово на стіні», і чи можливо до вас потрапити, залучитися до вашого проєкту? А якщо ви не проти, я почну з кінця. Потрапити до нас можна і треба. Якщо у вас є бажання, якщо у вас є змога долучитися, то просто напишіть нам у соціальних мережах, і ми скомунікуємо, знайдемось, роботи вистачить всім, там не обов'язково навіть вміти малювати, от я, наприклад, не вмію і нічого. А хто входить до проєкту? Зараз взагалі я пишаюся командою, яка у нас склалася. По-перше, це люди небайдужі до української літератури, це люди, які самі якось знайшлися, от як Андрій, вони знайшлися самі, вони самі писали, що хочуть, їм дуже цікаво, вони хочуть і хочуть.
Я не знаю, за що, чесно кажучи, мені таке щастя, що така команда людей небайдужих до справи і готових робити навіть незвичну для них роботу. І зараз це просто дуже потужний склад. Дуже. У нас є і художники, є дизайнери, є люди з відповідною освітою, є філологи, є навіть люди, які спеціалізуються саме на тому, щоб правильно вирізати трафарети. Тобто зараз ми кожен виконує свою частину роботи і виходить, мені здається, дуже продуктивно, дуже швидко, і у нас високий коефіцієнт корисної дії. Анастасія, розкажіть, якими локаціями ви, можливо, не найбільше пишаєтесь, але які особисто для вас є найбільш значущими? Певно, у Дніпрі це пістолет, тому що він був першим, ми його вже стільки разів перемальовували, там постійно то псується, то хтось щось домальовує. Це він такий знаковий для нас у Дніпрі, звісно. А взагалі у проєкті це локація в Старобільську, яку ми малювали з статуєю Сергія Ждана. Так, ми поїхали за скільки кілометрів? Здається, 400 чи 500 кілометрів. Так, 400 чи 500 кілометрів. Вони саме гарні дороги. Та які там дороги, там напрямки. Тобто там немає доріг, там є напрямки. І це Луганська область. Ми приїхали в інше місто, жили в якомусь там хостелі для того, щоб намалювати цю цитату. І 2 дні та 2 доби, я би сказала, знаєте, так 24/7 ми працювали. Було дуже важко, але й дуже класно. Тобто це такий шалений досвід. Тобто роботи проєкту «Слово на стіні» можна побачити не тільки у нашому місті, а окрім Луганської області ще є десь? Є ще в Донецькій області. Так, взагалі 5 міст. Це Павлоград у нашій області, крім Дніпра, Павлоград, Старобільська, Покровськ і Кам'янське теж у нашій області. 5 міст зараз. Ми плануємо розширюватися. Ми взагалі такі, знаєте, щоб ми всюди були. Не тому, що ми такі класні, а тому, що чому би і не знати своїх літературних героїв, чому би і не читати щось своє, бо мені здається, в кожному місті в Україні можна знайти цікавого автора та цікаву літературу. Андрію, таке запитання до вас як до волонтера. А скажіть, будь ласка, де беруться ось ці кошти на фарбу, на якісь знаряддя там праці, скажімо так, яким реалізується вже малюнок? Це спочатку, наскільки я знаю, це був якийсь грант. Ще до того, як я почав займатися, скажімо так, допомагати в цьому. А потім, насправді це не такі великі гроші, і люди, які цим насправді палають у серці. Тобто команда самостійно? Зараз здебільшого так, да. Тобто зараз є якісь запаси і фарб, і в цьому, а щось по місту за необхідністю просто купуємо самі. Це того варто, бо знаєте, коли ти бачиш такий результат, да, і що цей результат десь відлунює в людях, принаймні, хоча б у тобі самому, ти про ці гроші, скільки буде ти не витратив, ти просто не забуваєш. Ти зараз запитала, я вже не пам'ятаю, скільки ці грошей, але результат це найголовніше, це круто. Це просто круто. Що гроші можна заробити, а результат це круто. Я думаю, наші глядачі оцінюють результати, вони бачать роботи проєкту і дійсно пишаються тим, що в нашому місті є така команда. Розкажіть, будь ласка, детальніше про екскурсію, яка відбулася вчора до Дня міста для дніпрян. Що це було, як виникла ідея проведення такої екскурсії? Ідея виникла дуже раптово, я подумала, так, а чому це ми нічого не робимо на День міста? Люди будуть гуляти, чого вони будуть гуляти просто так? Нехай вони погуляють з нами і подивляться на локації, послухають про українську літературу. Дуже раптово, просто фактично, я би сказала, моментально у мене виникла ця ідея. І майже одразу ми почали запускати, там у Фейсбуку створили подію, от в Інстаграмі про це написали. Тобто пошуміли в наших соціальних мережах. Я не очікувала, що прийде багато людей. Я думала, що ми будемо, знаєте, своєю якоюсь компанією, пройдемося, згадаємо, там пустимо десь сльозу. А виявилося, що це цікаво народу, і нас зібралося щось близько 17, так? Близько 20. Так, 10-20, я просто точно не порахую, бо мені треба було говорити, а не рахувати. І я побачила дійсно відгук. Ми ходили, це тільки ходили, ми близько 3 годин. Тобто від Гагаріна і до центру ми дійшли, зупиняючись на локаціях, слухаючи розповіді, тому що про кожну локацію розказую про автора, про його твори. Це не тільки екскурсія за нашими локаціями, про наш такий класний проєкт, але і про українську літературу в Придніпрові загалом. Тобто я
обов'язково додаю щось про кожного автора, про кожен твір, який ми цитуємо. Це було 3 години. Ми находилися, як потім сказали, що 12 тисяч кроків ми пройшли. А потім ми ще пішли до музею літературної Придніпров'я, і ще й там була невеличка екскурсія. Тобто сумарно на годин, мабуть, із 4. І люди висиділи, і люди були висиділи і виходили, і люди були задоволені і писали відгуки, чого я теж не очікував. Тобто, мені здається, ми перевершили свої власні очікування. Розкажіть, можливо, так трішечки про маршрут, яким ви ходили разом з тими, хто відвідав екскурсію. Почали біля пістолету, Гагаріна телевізійна перехрестя, потім пройшлися до ближче до університету імені Олеся Гончара, зачепили металургійну академію, там теж портрет їхнього колишнього співробітника і за сумісництвом поета Придніпров'я Михайла Чхана, у якого, до речі, сьогодні день народження. А не можу не відзначити це, що сьогодні його 96-й день народження. А потім ми прийшли до Дніпровської політехніки, там у нас 2 роботи на території університету у подвір'ї. Університету. Далі це First Wave, там біля нього намальовано на вулиці Короленка, і біля Товариства просвіти будинку, це вулиця Володимира Мономаха. Завжди не знаходять цю локацію, тому що вона у центрі, але там за книжковим ринком, знаєте, ничка така, треба ще знайти. І от ми показали це секретне місце. Ось нібито такий невеличкий маршрут, але ж не кожному треба зупинитися, розказати, поговорити і дійти. І все ж таки спека ще відчутна досить в день, тому мені здається, насичена була екскурсія. Знаєте, таке у мене прохання для наших глядачів. Ви часто говорите, не часто, а згадуєте, що знаковою для вас локацією є пістолет, і сказали, що під час екскурсії ви розповідали там про кожного автора, про кожну цитату. Можна нашим глядачам невеличку таку декілька хвилинну екскурсію про цитату, яка зображена на перехресті Гагаріна, на зупинці телевізійна, що це за цитата, кому вона належить, і от таку невеличку історію про цю цитату. І про автора. Так, звісно. Цитата звучить так. Оружжя все більшає в розмірах, а люди ще далі меншають. І тут кожна людина починає питати, чому оружжя, а не зброя. Нагадаю, що ця цитата з роману «Собор», який вийшов у 1968 році. На момент його написання слово «оружжя» було літературним, воно було законним. Це не було чимось кримінальним писати таке слово. Але нам приємно кожного разу, коли кажуть, а зброя ж має бути. Думаю, ох, хтось знає українську мову. Це добре, що нас намагаються виправити. А роман «Собор» взагалі знаковий в українській літературі Придніпров'я. Він був замовчений майже протягом 20 років, тому що радянська влада і «Собор», як ви розумієте, не дуже поєднуються. Гончара, як відомого на той момент літературознавця, як відомого поета, як відомого громадського діяча, його цькували досить довго. Незважаючи на це роман «Собор» і досі відомий, він вивчався у школі, зараз вилучений зі шкільної програми, але мені ще пощастило вивчати його у школі. І де зараз ті люди, які цькували Гончара, ми не знаємо, а ось де пам'ять про Собор, вона живе і в наших серцях, і на наших стінах. Цитату ми нанесли вперше у 2016 році, переробляли її вже численну кількість разів, тому що вона і сама по собі псується, і хтось там постійно домальовує нашому чоловічку щось зайве. Ми стараємося підтримувати цю цитату у ідеальному стані, тому що вона для нас дуже важлива. Чому ми її вибрали? Тому що зараз такий шалений просто розвиток техніки, шалений розвиток всього, що нас оточує. Зараз ми бачимо багато камер прямо перед нами, ми бачимо суперкруту техніку, а душі людей, здається, такими і лишилися. І я зупинилася на цій цитаті, тому що ми були такими самими великими, такими самими масштабними, як і наші людські винаходи, що треба розвивати не тільки розум, але й наші душі. Чудова розповідь, я ж заслухалась. Можливо, є якісь плани на майбутнє у проєкту, щось планується зараз, як от нашим, я скажу, глядачам, які захотіли до вас приєднатися, що їм там робити, те, що писати на Фейсбук, Інстаграм, це зрозуміло, але, можливо, вже є якісь конкретні проєкти, там можна привідкрити завісу і розказати про них. Цього сезону ми хочемо неодмінно дореставрувати ось цю зупинку, бо там ще Петриківка з боків сиплеться, треба її домалювати.
працювати. І зараз, як частина популяризації української літератури, ми ще робимо проєкт навколо літератури. Це коли оживають цитати, тобто ми начитуємо вірші, ми робимо кліпи, ми робимо якісь інтерв'ю з літературознавцями, з музейниками, з, можливо, самими поетами, хто його знає. Тому долучайтесь до нас у соціальних мережах. Якщо ви вмієте малювати, друзі, напишіть нам, будь ласка, обов'язково, бо вам буде цікаво. З нами дійсно цікаво працювати, ми розказуємо багато про окерліт і взагалі ми дуже веселі. Ми дуже веселі люди, які говорять про окерліт. Андрій, можливо, ви теж якусь настанову хочете дати нашим глядачам, які захочуть до вас залучитися? Читайте окерліт. Читайте. Якщо ви не знаєте, що читати, зайдіть на у соцмережах на сторінки «Слово на стіні», побачите цитати, і це, скажімо, це ті обрані твори, які варто почитати, і це твори належать саме людям, які мешкали, ну, корінним дніпрянам, скажімо так, да? Або там, де ці «Слово на стіні», там, в Старобільську, чи... це варто читати, це близько до душі, якщо ви навіть ніколи не читали українською, це вам бідлине, це 100%. Що ж, я вам вдячна сьогодні не тільки за прес-конференцію, а й за вашу діяльність. Бажаю успіху та розвитку вашому проєкту. Сьогодні у нас у гостях були координаторка проєкту «Слово на стіні» Анастасія Теплякова та волонтер цього проєкту Андрій Батоський. З вами у студії була я, Анна Кравчук, телеканал «Відкритий», прес-центр. Не перемикайте і до нових зустрічей!